доброго дня і слава Україні! Вітаю всіх колег, дуже сподіваюся. У Тернопільській районній лікарні вітають головного лікаря Володимира Лісовського з його 60-річчям. Чоловік щойно демобілізувався та повертається до своїх обов'язків. Кажуть, що от ми герої. Ну, я себе героєм не вважаю. Навпаки, я себе вважаю боягузом. Тому що я боявся за свою сім'ю, родину, Україну. І я їй пішов захищати. Дві ночі дивився в стелю. Вдома нікому нічого не казав, пішов на військомат. Швиденько я прийшов в комісію, визнаний абсолютно здоровим, 58 років. І таким я і є. І я дякую Богу, що без поранень, без психічних травм я повернувся додому. Ночмет 16-го стрілецького батальйону Володимир Лісовський до повномасштабної війни був хірургом, головним лікарем районної лікарні. Каже, після 24 лютого 2022-го зрозумів, що має бути на передовій. А сьогодні перший робочий день після повернення. 34 роки, які я тут пропрацював, даються знаки, а стіни, кажуть, і лікують рідні. Звичайно, роботи тут ще є дуже багато. І поточні ремонти, хотіли б це значно покращити умови перебування і самих пацієнтів, і лікарів. Але будемо старатися, тому що на першому місці сьогодні війна. За словами Володимира Лісовського, на війні потрібні універсальні лікарі. Коли ти один медик, який може надати кваліфіковану допомогу на рівні батальйону, це приблизно там 500-600 людей, то сумувати дуже не приходиться. Поранені – це, напевно, п'ята-шоста частина від всієї надої медичною допомогою нами. Тому що приходить зима, хлопці перемерзають, запалення легень, захворювання горла. Приходить літо, появляються проблеми з кишечником, появляються проблеми з нирками. Прослужили півроку і більше, появляються проблеми з колінними суглобами, з хребтами, в зв'язку з тому, що носять постійно бронежилети, автомати, розгрузка, це до 30 кілограмів постійно. Ми працювали лікарем у всіх напрямків, в принципі, окрім акушерства і гінекології. І то давали інколи консультації при певних якихось нюансах. Поки Володимир був на війні, обов'язки головного лікаря виконувала медична директорка Галина Осінчук. Нам бракувало тих таких міцних, чоловічих плечей керівника, за які могли би трохи заховатися і працівники, і пацієнти. Ми, напевно, вимолили в Бога. Я вважаю, що ми щасливий колектив, тому що кожний тут, починаючи від санітарки, закінчуючи заступниками, ми всі з нетерпінням чекали на його повернення. Многая літа, многая літа. Дякую. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.